Запоріжанка Ірина Андросова багато років змушена возити свого 11-річного сина Ваню з інвалідністю по цих тротуарах на вулицях Істоміна, Лікарняній та Дубовій, де вони, власне, живуть. Місцеві жителі з 2015 року письмово зверталися до Дніпровської районної адміністрації, депутатів міськради, міського голови, до прокуратури області, але проблема так і не вирішена досі. Ірина Андросова вже звикла вказувати в своїх листах-зверненнях повторно. Скільки я пишу листи, щороку надходить одна і та сама відповідь. Вибачте, грошей нема. А цією дорогою дитина кожен день піднімається до школи і спускається додому. Мій син на інвалідному візку. Колеса візка застрягають. Ті ями, які будь-яка людина може переступити і піти собі далі, візочник просто в них застрягає. На це нам відповідають, що це не має великого значення. Нічого страшного. Зачекають от наступного року, от наступного року. От останні листи. Липень-серпень 2020 року. Це я вже дзвонила на гарячу лінію, яка працює спеціально для людей з інвалідністю. І от на запити не дійшли знову відповіді. Такі самі. Грошей у них на ремонт цих доріг немає. І те, що кришки каналізаційних люків виступають над проїжджою частиною, а не врівень з асфальтом, незрозуміло. Раніше вони писали, що це водоканал повинен робити. Тепер в останньому листі, що це має виправити «Укртелеком». Ще одна проблема місцевих жителів – важкі вантажні автомобілі, які їздять цими вузькими вулицями. Вони не просто заважають людям, а й руйнують інфраструктуру. Люди кажуть, вже декілька разів вантажівки вдарялися причепами газові труби, які тут проведені над землею. Це може врешті-решт призвести до аварії, вважають місцеві жителі. У першу чергу – якість дорожнього покриття. Дорога вся в ямах. Багато разів скаржилися на те, що їздять вантажівки. Теж руйнують дорогу. Он на розі газова труба. Ледь не знесли нам цю трубу. У мене онук – інвалід дитинства, і мені доводиться по вулиці Лікарняній його піднімати нагору, спускати додолу. Дорога жахлива, особливо взимку, коли все тут вкривається льодом. Ну і друге, тут вантажівки їздять, розвернутися не можуть. Бордюрів не видно, пройти взагалі неможливо. Тротуарів також нема на цій ділянці. Тобто людина йде з-за рогу, виїжджає автомобіль, а тут нікуди стати. Машина може збити людину. Місцеві жителі додають, на весь район Верхньої Хортиці лише один дитячий майданчик, і похизуватися ним важко. Суспільне звернулося до голови Дніпровської районної адміністрації Віталія Змієнка. Він відмовився дати коментар щодо ситуації з дорогами навколо цих вулиць, але сказав, цитата, адміністрація в курсі цих проблем і при достатньому фінансуванні обов'язково вирішить їх. Герман Дубінін, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.